На даний момент часу роботи по вулиці Чмеленка знаходяться вже на завершальній стадії. Підрядник до цього встановив бордюри вздовж дороги, повністю підготував дорогу до укладки асфальту, і сьогодні буде укладено два шари асфальту. Це буде зроблено сьогодні і найближчим часом, це, мабуть, вже наступний тиждень, тому що будуть у нас вихідні, будуть зроблені відповідні заїзди в примикаючі дороги до вулиці Чмеренка. Більше того, з тісною співпрацею з нашими РЕСом, вони замінили опори вздовж Чмеренка, там 10 кВт, там бетонні опори нові стоять. І вулиця, яка не бачила асфальта, з тих часів, коли він був укладений за радянських часів, буде сучасною. Це вулиця, якою можна заїхати в місто Сміла, в центр. Якщо не хочете стояти на переїздах, то ми можемо об'їхати і заїхати в центр міста цією вулицею.